Якщо любиш квіти, не чіпай їх. У самому центрі міста небайдужі дніпряни влаштували акцію, аби привернути увагу до проблеми масового продажу первоцвітів. На проспекті Яворницького діти вітали перехожих із весною та дарували штучні квіти. Їх школярі створювали власноруч. Загалом зробили близько 500 штучних тюльпанів. Акція, кажуть організатори, нагальна, адже зовсім скоро на вулицях міста продаватимуть ранньоквітучі рослини. Діти хотіли нагадати, що багато з них занесені до Червоної книги. Це квіти-первоцвіти. Ми зробили їх на станції юних натуралістів для того, щоб люди не виривали справжні квіти, які занесені до Червоної книги. Діти наші, в принципі, наше все з вами майбутнє, і дуже важливо дітей з маличку, з ранніх літ навчати любити природу, пояснювати їм, що без оточуючого середовища, без природного середовища, в принципі, жити буде дуже складно, то й неможливо, тому так важливо дбати про ті самі квіти, про природу в цілому, про дерева, особливо там про ті чи квіти, чи тварин, які занесені до Червоної книги.